Пенітенціарна реформа в дії. Після ліквідації обласного управління пенітенціарної служби йому на зміну прийшло Південно-Східне міжрегіональне управління з питань виконання кримінальних покарань і пробації, до якого входять виправні заклади Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. У руслі реформи відбувається не лише гуманізація умов відбування покарання, а й формується політика відкритості нового відомства до проблем громадян. Так в управлінні вперше започаткували онлайн-прийом засуджених, їх родичів і співробітників виправних закладів із особистих питань. Відтепер громадяни зможуть задати питання безпосередньо очільникам тюремного управління. Керівництво новоствореного відомства має сподівання, що такий дистанційний онлайн-прийом громадян допоможе оперативно вирішувати наболілі питання у сфері виконання покарань і значно пришвидшить їх вирішення. Відбулося реформування нашої системи. Нам підпорядкували 3 області України. Зараз це 31 установа та 101 орган пробації. Тому було вирішено особисті прийоми проводити в онлайн-режимі за допомогою системи Skype. Тобто людина знає, що протягом 2 годин можна зв'язатися з керівництвом управління, поставити запитання або звернутися з проблемою, яка їх турбує. Не потрібно нікуди їхати, не потрібно витрачати ні гроші, ні час, щоб цю проблему вирішити. Даний прийом проходять 3 рази в місяць, це перший, другий, третій понеділок з 14 до 16.00. Значить, для цього вивішене об'явлення і на кімнатах свіданнях, кімнатах очікуваннях, і в містах найбільшого посещення і сотрудників, і родственників осуджених.